Сьогодні вночі у тимчасово окупованому Токмаку Запорізької області також було спекотно. Там знову лунали вибухи. І тут варто звернути увагу на те, куди саме прилетіло. Як повідомляється, удар прийшовся по залізничному депо, що вказує на ураження саме логістики, про яку раніше от сказала Наталя Гуменюк, запевняючи, що саме знищення логістики – це підготовка до активних дій ЗСУ. До слова, перед звільненням Херсона ЗСУ так само нищили логістику, перш ніж почати деокупацію. Однак, зрозуміло, що для більш успішного контрнаступу ЗСУ потрібно більше далекобійної зброї, про яку Україна просить вже досить давно. І от на тлі успішного ураження нафтобази в Криму маємо хороші новини від британських партнерів. У Великій Британії поділилися планами щодо закупівлі на потреби України далекобійних ракет, інженерної техніки та тягачів. Але тут найцікавішим є питання саме далекобійних ракет. Як повідомляється вже офіційно на сайті британського уряду, найближчим часом в Лондоні мають намір придбати ракети дальністю від 100 до 300 кілометрів. До цих ракет вже висунуті певні вимоги. Вони мають запускатися з землі, води або з повітря. Корисне навантаження цього снаряду має бути від 20 до майже 500 кілограмів. Самі ракети мають бути готовими і сертифікованими. Вони мають мати цілу низку, досить низьку ймовірність перехоплення, навігаційну систему, можливість планування місій і, що головне, вони мають нести на собі засоби проходження через протиповітряну оборону ворога. І отут дійсно, найважливіші, звісно, строки, в які це все буде придбано, аби, як то кажуть, не було як з танками «Абрамс», які ми отримуємо до кінця року. І от на сайті британського уряду зазначено, що закупівлю далекобійних ракет планують здійснити вже до 4 травня. Разом з тим, до 9 травня планують придбати засоби для підвищення мобільності українських військ. Йдеться про інженерну техніку та тягачі, і отут уважно послухайте перелік, тому що він весь вказує на те, що ця техніка призначена саме для прориву лінії оборони окупантів. Засоби прориву мінних полів, міні-катки та міні-трали на всю ширину та ширину гусениці для основних бойових танків Т-72, Леопард-1, Леопард-2 та броньовані машини розмінування. Бронетранспортери, мостоукладачі та пускові установки будь-яких розмірів. Середньобалочні мости від 9 до 31 метра з мінімальною військовою вантажопідйомністю 70 тонн. Мостові пускові установки матеріально-технічної підтримки та багаторазові мости. Транспортери важкої техніки, що можуть перевозити основні бойові танки. Але є ще один цікавий момент у закупівлях британського уряду. На сайті вказано, що до 26 квітня планували придбати техніку, яка би посилила протиповітряну оборону України. Йдеться, зокрема, про датчики для виявлення та відстеження крилатих ракет, які дуже низько летять. Так само ці датчики використовуються для виявлення безпілотників і балістичних ракет. Також планували закупити сенсорні гармати ППО, снаряди повітряного розриву до систем ППО і спеціальні загородження для захисту об'єктів критичної інфраструктури. І отой факт, що всі ці дані вже оприлюднено публічно, не виключає, що все це, напевно, вже закуплено. Варто додати, що на сайті уряду Великої Британії зазначається, що вся ця допомога закупляється через Міжнародний фонд для України, яким керує Міністерство оборони Великої Британії. І до нього, до цього фонду, крім Британії, приєдналися Норвегія, Нідерланди, Данія та Швеція. Разом з Ісландією та ще й Литвою, от всі ці країни зібрали понад 650 мільйонів доларів якраз на допомогу Україні в цей спеціальний міжнародний фонд. Це підкреслюю окремо від форматів «Рамштайн» і тих форматів, які погоджено в рамках Європейського Союзу.